Афганістан. Біль і безсмертя. Під такою назвою напередодні відзначення 32-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану за сприяння відділу молоді та спорту відбувся захід у Смілянському краєзнавчому музеї. Головним його організатором став міський відділ культури. Зустріч організували насамперед для юнаків та дівчат, котрі сьогодні лише з розповідей знають про ті пекельні події. Через цю афганську війну, яка тривала більше 9 років, прийшли люди, яким ми вдячні і по сьогоднішній день віддаємо шану за їхній героїзм, за їхню непросту місію, яку вони виконували на чужій території. Головною місією радянських військових була охорона тих об'єктів, що знаходилися на території Афганістану. Та окрім того, що охороняли наші солдати, ще й захищали та надавали посильну допомогу мирному населенню. Ця війна не обійшла і Україну. До речі, із спогадів одного із командуючих 40-ї армії, близько 25% військовослужбовців були саме призвані з території України. Більше ніж 160 тисяч українців віддавали, воювали на теренах афганської війни. Із них 3660 загинули, 80 пропали безвісти. Черкащина також має гірку таку пам'ять і біль, яка кровоточить і по сьогодні. Адже 4735 військових з Черкащини приймали участь у військових діях безпосередньо. І наших смілянських хлопців, адже це були в основному юнаки, яким виповнилося 20 років. 457 смілян також приймало участь на теренах афганської війни. П'ятеро із них, на жаль, не повернулись, один пропав безвісті. Серед тих, хто потрапив на афганську війну, були Анатолій Пелех та Віктор Резніченко. Нині минуло багато років, а їм і досі важко було згадувати та розповідати школярам про пережите у чужій країні. Згадую перший страшний випадок загибелі бойових товаришів, прикордонників. 13 лютого 80-го року БТР номер 110, повертаючись з бойової операції в Кишлаку-Рогак, у гірській дорозі на вузькому відрізку обвалився край дороги, БТР зірвався з обриву в річку П'ян, загинули капітан Власенко та 5 прикордонників. Пам'ятаю загибель прикордонника Мельниченка Сергія, водія капітана розвідки Асадулаєва, якого обстріляли духи на нашій території під час проведення переговорів з афганським комендантом. У березні місяці 80-го року прикордонниками бойового загону було звільнено від бандформувань 43 афганських кишлака. Більше 100 духів банди Абдулеєва Хоба були захоплені в полон та доставлені в кишлак Нусай в табір для полонених. Згадується, як лежачи в окопах на морозі мінус 20 градусів по 12 годин охороняли підходи до кишлаків, їли сухий пайок. Мерзлі консерви та сухарі галети. І коли закінчилась війна у 89-му році, і Громов генерал говорив, що з нами нема жодного солдата, не залишилось на території. Це неправда. Прикордонники вийшли з Афганістану тільки в 1992 році. І прикордонники взагалі спочатку контролювали 50-кілометрову зону в глибину Афганістану, а потім задача була поставлена і контролювали 150-кілометрову зону. Ми мали там дуже велику участь у будівництві, в розбудові Афганістану. Ми мирному населенню оказували дуже велику допомогу. Ну і борошно, і сіль, і мило, і все на світі. Де можна було через річку десантними лодками переправляли, назад душманів забирали, тому що в них дороги ж не було, в них тропи були, а дорога була на нашій території. В них там тільки стежками люди ходили під кордоном. То допомогу дуже велику надавали людям їхнім, продовольчому і м'ясо з Нової Зеландії, тому що Марльовка була і написана була Нова Зеландія.
м'ясо туди передавали, тушки, потім борошно, потім сіль, потім мило, потім цукор. Дуже, дуже велику допомогу надавалось населенню. Згадували, як часто серед ночі спрацьовували сигнальні міни, розтяжки, поставлені на тропах, та подавалася команда до бою. Найважче було, розповідають, переживати втрати бойових товаришів. Було спокійно, спочатку десь місяця 3-4, ніяких питань не було. Ми навіть, це кажеться так необично, ми навіть вивозили нога 66, машина така із прикордону, і там показували фільми місцевому населенню. Чапаєва. Такі фільми, вони ще хлопали, там. Ну, це необично, це було. А ми знаходились по кругу і в засадах сиділи, щоб ніхто не підійшов. А потім одне время їздили, з Пенжа брали воду, їздили, за 10 кілометрів їздили, з Пенжа брали воду, для того, щоб жажду цю. А потім ночі було в нас збройне групування, підійшло десь в кількості 300 чоловік, і ми всю ніч вели бій з ними. І після цього вже заборонили нам вже так себе вільно чувствувати, як кажуть. Я себе думав. Ну, що вам сказати, за службу в мене погибло 3 моїх військових. Про кількість завдань, які успішно виконали Анатолій Пелих та Віктор Резніченко, перебуваючи в Афганістані, свідчить кількість нагород на їхніх грудях. Діти цікавилися, чому радянські прикордонники так довго ще після завершення війни залишались на території Афганістану. Як вони спілкувалися з місцевим населенням, не знаючи мови? Та головне, чи можна було уникнути цієї страшної війни? Близько 1000 колишніх воїнів-афганців влилися в ряди захисників території України. Їхній досвід, їхні знання, їхні вміння пригодилися молодим хлопцям і спасли не одне життя саме під час проведення АТО, а зараз військової операції об'єднаних сил так, на Сході. Учасники зустрічі цитували книгу «Земля» Валерія Гогоренка, згадували і смілянських трубопровідників, котрі також брали участь в афганській війні. Та головне, вони зрозуміли, що правда про афганську війну різна, але однозначно вона болюча і гірка. А серед нас живуть люди, котрі на собі відчули лихоліття афганської війни, і спогади про ті пережиті на чужій землі події супроводжують їх і досі. Тож ставитися до людей, які з гідністю свого часу виконали військовий обов'язок, варто з розумінням, повагою і шаною.